Ось така бджілка в нас з'явилася, звичайно, незрозуміло звідки, тому що всі вікна з сітками. Та все ж таки живе вона в нас на підвіконні на даний час. І я вважаю, що її потрібно підгодувати трішки, тому що сили треба звідкись брати, квіточок немає. Ну, ось так, потрібно розмочити трішки цукор з водичкою і дати це для бджілки чи оси. У нас, значить, це оса. Ну, нічого, взагалі, коли ви десь бачите на дворі знесилену бджілку чи осу, можете її підготувати цукром з водичкою, і вона набереться сил та зможе летіти. Ну, ось так, якось її на листочок постараюся зараз взяти. Ну, коротше, вийшло ось так капнути того цукру на вікно. Бачите, як вона п'є файно. Чудово. Так, трішки конденсат, тому що сьогодні погода така і вологість. Ну, тут у нас розсада. Квіточки. І бджілка. Живий куточок.